привіт. Вийшов на обід політати. І одразу хочу зробити анонс однієї події. В місті Полонне 12 жовтня об 11 годині на площі Тисячоліття відбудеться науково-практична конференція на тему «Історичні підземні споруди в урбаністичному просторі». Проєкту «Підземні шляхи 17-18 століття» тисячолітнього міста Полонне. Конкурсу «Малі міста. Великі враження» Міністерства культури. Запрошуємо усіх, буде дуже цікаво.